вишні і горішки, за стеглі жовті дині, за ягідки калинові ми дякуєм тобі. З малого зернятка стрункий колосок, з краплинки сонечка солодкий медок, з малої вітоньки рясний виноград, червоні яблучка усе для маля. З малого зернятка стрункий колосок, з краплинки сонечка солодкий медок. Наші веселі кладем.
кипіло, а з хмарки водичка виростала, дозрівала золота пшеничка. Хвилька котить колосочки, вітерець гойдає, вже пшениченька сестричка в полі достигає, вже пшениченька сестричка в полі достигає. Падають листочки, а зараз ми затанцюємо таночок з осіннім листячком.
приготувала. Скільки винішки за мене красиве було? Якщо людина добра, ти
таємницю відкрию тобі. Та я добра і працьовита. Ви що, мені не вірите? Гей, скриня, це не підчиню. Ах ти, лисенька лиса, ти ж зовсім нічого не зрозуміла. Відкрити скриню може той, тільки добра і працьовита людина. Я добра і працьовита, і діточок дуже я люблю. Я з осенью також дуже дружу. А зараз ми перевіримо. Скоріше, Ігорюша, скриню відкривай і сюрприз нам діставай. Сідай, будь ласка, на ніжки. Це сюрприз! Ось це так. Парасольку бачу я. І навіщо ж нам вона? Зараз дощика нема. Покличем дощик зараз і заспіваємо за любки веселу пісеньку. Дощик, встали дітки на ніжки? Співаємо голосно. Дощик запає і шпенька на дерева і стежинки і на носики маяк. Yeah.
сідайте, будь ласка, на свої місця. Ну, добре, добре, впевнена вже я. Ця парасолька чарівна. То що то ви не гайте і знову скриню відчиняйте. Дашуня, ми з них підходь до скриньки і доставай сюрприз. Дякую.
Але вже, мабуть, настала час відкрити знову скриню нашу. А Регінка до нас іде, скриньку відкриває і сюрприз дістає. Я запрошую в овочі, проходьте, будь ласка, займайте свої місця. На сварку часу не гайте, нам краще овочеву польку зарайте. Приготували свої музичні інструменти.
станемо на нішок, заспіваємо голосно пісеньку про осінь і порукаємо її. Вона почує і завітає до нас на свят. Співаємо пісеньку. Ну чому, на чому ваше очі? Час. Ванюша, посиди.
Кристина.